Доброго ранку, в студії Андрій Паньків. Вітаю вас. Виставку «Свобода емоцій» художниць Оксани Трегуб-Мілишевич та Оксани Ременецької відкриють сьогодні о 15-й годині в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Про історію однієї зі своїх картин розповіла співавторка виставки Оксана Трегуб-Мілишевич. Починалася історія з того, що власниця кав'ярні каже: «Намалюй мені щось на тему кави. Люблю каву. Ну, там, може, дві якісь філіжаночки, дві чашки». І все, і поїхала. Десь днів на 10. І на свій страх і ризик я розуміла, що мені хочеться щось таке вибухове зробити. І тому вийшла ця арабіка. Це дівчина, вона ніби символізує каву. Кава з льодом. Це оця динаміка передається, це відчуття від самої кави, але то окрема історія. А сама виставка, вона переважно буде на тему абстракції. Це от емоційний такий стан художника, який передається на полотні за рахунок живопису. Як отримати переселенцям компенсацію на житло від держави? Вчора в Івано-Франківську розповідав голова громадської ради Міністерства з питань тимчасово окупованих територій Геннадій Борисичев. За його словами, для переселенців найбільшою проблемою залишається пошук квартири. Докладніше Тетяна Куліковська. Ольга Грушко переїхала з Донеччини до Івано-Франківська у грудні 2014 року. Розповідає, що виїхала з окупованої території, оскільки через проукраїнську позицію їй погрожували. Івано-Франківську змінила вже 3 квартири. Держава нам нічого не запропонувала, на жаль, з поселеннями, хоч ми є інвалідами, пенсіонерами, інвалідами. Ми вже 3 роки без пральної машини. Півроку були без холодильника на останній квартирі, ну і в таких не дуже без ремонту, в таких приміщеннях, де, ну, розумієте, якщо недорого платити, то такі самі приміщення. Керівник громадської організації «Всеукраїнське об'єднання українці Донбасу і Криму» Лариса Пантелюк говорить, що для переселенців найбільшою проблемою залишається питання житла. Основна проблема, основне питання – це житло, тому що зарплати, самі знаєте, що невисокі, а зйомні квартири дуже дорогі, і люди практично живуть на виживання, що не вистачає грошей на такі, взагалі, першої необхідності товари. Голова громадської ради Міністерства з питань тимчасово окупованих територій Геннадій Борисичев розповів переселенцям, як на час війни отримати житло від держави. Для переселенців за гроші центрального та місцевого бюджетів надають квартиру вторинного користування. Після того, як війна закінчиться, квартири перейдуть у користування місцевої громади. Тобто, якщо квартира купиться для переселенців в Івано-Франківську, то після закінчення війни вони мають з'їхати, а соціальні працівники, які були в черзі, отримають цю квартиру. Тетяна Куліковська, Олег Головашкін, ЮА Карпати. Презентація книги Віктора Рога «Ієрархія національних пріоритетів» відбудеться в Івано-Франківську 16 березня о 15-й годині у Центрі патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандери, розповідає організаторка заходу Софія Любінець. Презентація книги – це буде «Ієрархія національних пріоритетів» автора Віктор Рог та воєнна доктрина Михайла Колодзінського. Отже, що саме буде розповідатися у цій книзі, тут ми будемо давати відповіді на запитання, що таке національні пріоритети взагалі, якою ми бачимо українську державу, які шляхи руху української нації вперед і як подолати нам всі ті перепони, які стоять на нашому шляху, і в чому взагалі суть ідеології українського націоналізму. Автор цієї книги Віктор Рог – це є журналіст, публіцист, письменник. Це поки всі новини. В студії був Андрій Паньків. Наступний випуск новин дивіться вже о 8-й годині. А надалі в ефірі програма «Карпатський ранок». Хай щастить!